Такую стрімку вірвалася на вершину турнірної таблиці. Такого в історії національних першостей ще не було. Дебютант вищої ліги стабільно отримує другий рядок турнірної таблиці. У чому секрет такого успішного дебюту? З цим питанням я звернувся до головного тренера. Просто з першого дня, ну, буквально за неділю до чемпіонату, коли вже команда була в зборі, ми поставили перед ребятами задачу закріпитися в десятці сильніших команд. На сегодня эта задача выполняется. Это не значит, что быть на 10-м месте, на 9-м. Второе место, также это в десятке. Поэтому, ну, думаю, еще первый круг. Многие команды нас, так, честно говоря, недооценили. Нет, недооценили так, как и обычно новичка высшей лиги. Поэтому, может быть, где-то тот же Черноморец, тот же Днепропетровск, тот же Киев не был так настроен. Как сегодня, в втором круге, мы уже чувствуем совсем другое отношение к нам. По-другому готовятся руководители команд, игроки. Поэтому, я думаю, сложно будет удержаться в этих позициях. Но мы будем все делать для того, чтобы как можно выше быть в десятке сильнейших команд. А вот что думает про высокую позицию Ворскли, новачок клубу Иван Еремчук. Первый круг, видно, просто есть в футболе тоже такое понятие, немножко везение какое-то, реализации голевых моментов. Поэтому я просто удивился, как вообще вот ситуация была. Они выиграли Динамо Киева, обыграли 4-3. Друге місце у турнірній таблиці полтавської команди не збіг якихось випадковостей. У першому колі Ворскла обіграла Динамо, Чорноморець зіграла в нічию Дніпропетровську. Місцеві болівники, напевно, почали вже мріяти про європейські кубки. Нас уже не видит болельщик полтавский, руководство клуба, руководство города, области. Где-то, чтобы мы были не в числе призора. Мы пытаемся все делать, конечно, для того, чтобы остаться в этих позициях. Но это будет сложно. И я ребят настраиваю только на победы. И они сами хотят этого и верят в себя. Я верю в них. Но я думаю, сложно. Впереди игры серьезные. Такие, как Шахтер, Дніпропетровск, Київська Динамо. Про те, що керівництво Ворскли ставить мету пробитися в Єврокубки, свідчить поєдинок, котрий вчора відбувся у Полтаві. У контрольному матчі жовто-чорні приймали російський «Зеніт» Санкт-Петербургу. Тисячі полтавських болівників прийшли подивитися на двобій їх улюбленців з представником Росії. Зазначу, що на чолі «Зеніта» стоїть вихованець українського футболу Анатолій Бишевець. Чому саме Полтаву обрав пан Бишевець для товариського поєдинку? Это запланированная подготовка к очередному матчу первенства России с Аланией. Мы недвусмысленно представляли себе, что здесь можно будет сыграть хорошую игру с хорошим соперником, который позволит нам наилучшим образом подготовиться к матчу с Аланией. Почему именно Ворскла? Ну, прежде всего, это команда, которая сегодня одна из лучших на Украине. А тепер безпосередньо про перебіг матчів «Ворскла-Зеніт». З першої ж хвилини господарі почали діяти у високому темпі, атакуючи широким фронтом, стрімко і потужно. Гості Санкт-Петербурга були притиснуті до власних воріт. На восьмій хвилині свою перевагу жовто-чорні реалізували у гол. Сергій Чуйченко б'є у дальній кут, і голкіпер Березовський змушений виймати м'яч із сітки власних воріт. Цей швидкий гол, як не дивно, негативно вплинув на гравців «Ворскли». Вони скинули оберти і дозволили «Зеніту» перейти у контрнаступ. Після перерви у складі полтавчан з'явився Віктор Богатир. На 67-й хвилині його підступний удар досягає мети. 2-0 Ворскла веде в рахунку. Взагалі зазначу, що наші земляки не поступались росіянам у жодному компоненті гри. До речі, нагадаю, що у складі «Зеніта» виступали два українських легіонери – Свистунов і Вернидух. Крім них, у білосиній зенітівській формі виступає ще один наш земляк Попов. Але у цій грі він участі не брав, бо готується зараз до матчу з північними ірландцями у складі української збірної.
До речі, вірогідно, що Попов повернеться з Санкт-Петербурга в рідний Донецьк вже найближчим часом. У звітному поєдинку гостям вдалося таки розмочити рахунок. На 74-й хвилині Олександр Панов забиває м'ячку ворота полтавчан. 2-1 з таким рахунком Ворскла обіграла вчора у товариському матчі «Зеніт» Санкт-Петербурга. Після фінального свистка тренер гостей люб'язно погодився дати ексклюзивне інтерв'ю телеканалу «Інтер». Підсумовуючи цей матч, Анатолій Бишевич зазначив. Нам прийшлося грати достатньо упорно в обороні, тому що перед нами ставили задачі. Ну, так же, як, допустим, це буде Володикавказ, місто сьогодні здесь. І два центральних нападаючих, вони практично нічого не виступають, ні дівко, ні конічого. Тому це перше. Второе, звісно, грати з людьми поля, але там же була для нас достатньо важна. Ми здесь тренували молодих футболістів, які всього лише 20-21 роки. Павло Федорович, зв'язують ли вас сьогодні щось з українським футболом? Я думаю, що мене все зв'язує. Все, що зв'язано з Україною, це непосередньо не тільки футбол, але і сама життя, тому що у мене залишилися родственники в Києві. Второе, это, конечно, я воспитанник украинского футбола, и для меня это не безразлично, все, что творится на Украине. Я имею в виду все, что связано с футболом. Я також попросив Бишевця порівняти рівень українського та російського чемпіонатів. Я думаю, що на сьогоднішній день можна говорити про те, що по напряженності матчі, можливо, російський футбол і вийшов. Чому? Тому що там все-таки набирається команд 5-6, які все-таки, мені кажется, несколько сильнее. Но группа лидеров украинского футбола, включая Минск и Динамо, на Содружестве показала, на Содружестве, турнир Содружества, что это флагман украинского футбола, что это флагман. Перемога над «Зенітом», хоча й в товариському матчі, засвідчила значний потенціал Ворскли. Дебютант нашої вищої ліги на рівні грає з середнячком російського чемпіонату. Головне, що футболісти з Полтави набираються досвіду міжнародних матчів, який може стати у нагоді, якщо Ворскла проб'ється таки до кубка УЄФА. У січні в стані жовто-чорних з'явився досвідчений Іван Яремчук, котрий грає на своєму правому фланзі півзахисту. Чи надовго Яремчук у Полтаві? Ні, контракт на півтора года, от до кінця сезону, ще год. Вам удалось вчора посмотреть поєдинок Албанії України? Звісно. От висоти опыта, коли позаді вже чемпіонати Європи, міра. Ваш именно взгляд на сборную Украины, кроме результата, есть ли у нее перспективы именно в этой команде, именно по игре? По игре трудно сказать. Игра, конечно, была равная, что албанцы, что сборная Украины показывали в принципе одинаковый футбол. Вот. Но с таким уровнем футбола я скажу, делать ничего на чемпионате. Хотя, может, за это время еще много изменится, потому что тактика игры поменяется. Тренер новый появился, там, который вольет что-то свое новое, и там новые волны, вот, так и по этой команде трудно будет какие-то определенные большие результаты добиться на чемпионате. Хотя шансы, в принципе, есть, они неплохие. Вот, но уровень, конечно, качественный, очень сильный уровень. Иван Яремчук скептично дивиться на возможности национальной сборной Украины. А чому б Іванові самому не спробувати змінити щось у грі збірної? Та його поява у складі нашої головної команди залежить у першу чергу від самого Яремчука. Олександр Жураківський, Олег Орлянкін з Полтави спеціально для футбольного погляду.